в разы их дефициту. На сайте департамента размещены контактные данные всех мехзагонів, які існують в області, готові надати допомогу у збиранні ранніх зернових культур. І крім цього, на сайті департаменту розміщений витяг із правил дорожнього руху, так як вони зазнали змін, і щороку, спочатку вже польових робіт, виникають постійні якісь інциденти у сільгоспвиробників із переміщенням важкої техніки. Ці витяг цей ми направили також на всі районні державні адміністрації, всім ОТГ, а також асоціаціям фермерів і сільгоспвиробників. За 5 місяців поточного року аграрії обновлювали, продовжували обновлювати свій технічний стан. Закуплено 300 одиниць сільгосптехніки на суму понад 305 мільйонів гривень. І, до речі, продовжують участвувати в державних програмах компенсації вітчизняної техніки. На сьогодні отримали 5,5 мільйона компенсацій. Крім цього, така компенсація передбачена нашою обласною програмою, і 7 фермерських господарств отримали компенсацію за придбання 3 тракторів в сумі 3,5 мільйона гривень.